Ну і вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами черговий випуск програми «Політична думка». І наш гість – депутат Вінницької обласної ради від політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» Людмила Станісленка. Вітаю вас, пані Людмила. Доброго дня. Пані Людмила, ви вдруге обираєтесь до обласної ради. Скажіть, будь ласка, чи є відмінності між роботою минулої і нинішньої обласної ради? Так, насправді є. Я була депутаткою минулого скликання і можу однозначно сказати, що в цьому скликанні у нас є багато відмінностей, і багато хто про це вже знає і чув, і бачить, як проходять на сьогоднішній день наші засідання сесійні. Це засідання, які кардинально відрізняються від тих, що були. В нас приймається набагато більше конструктивних питань. Ми насправді дуже швидко це робимо. В нас є постійний графік наших засідань. Це четверта п'ятниця кожного місяця. За рахунок цього, по-перше, депутати можуть спланувати свої щоденні справи задля того, щоб бути присутніми на сесії. По-друге, це однозначно ті питання важливі, які мають прийматися і в прийнятті яких не має бути затримки. Тому кожного місця ми приймаємо надважливі питання, які стосуються розвитку області. Також ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день оптимізована кількість комісій, їх на сьогоднішній день є 7. Це добре професійно сформовані комісії, які завданням яких є опрацьовані правильно, ретельно опрацьовані рішення, які вже абсолютно готовими виходять до сесійної зали. І в сесійній залі ми швидко обговорюємо і приймаємо ті чи інші програми чи рішення. Тобто це оптимізація роботи депутатського однозначно корпусу? Да, на сьогоднішній день це спокійніше. Знову ж таки, наші сесійні засідання проходять в відкритому доступі, і усі можуть подивитися те, що там відбувається. І я думаю, що сьогодні ми рухаємось в правильному напрямку. Ви входите до складу постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Які ключові питання стоять сьогодні перед комісією? Наше засідання також відбувається постійно, раз на місяць однозначно, це перед сесійними засіданнями. На останньому засіданні нашої комісії усі 10 питань стосувалися освітніх програм. Перед цим ми опрацьовували питання, які стосувалися культурної галузі, перед цим спортивної галузі. Це дуже зручно, адже ми на самому засіданні комісії можемо заглибитися саме в той напрямок, над яким ми працюємо. Наприклад, на останньому засіданні нашої комісії, як я вже сказала, ми добре опрацьовували і заслуховували ті програми, з якими до нас прийшли представники департаменту. По-перше, ми обов'язково заслуховували ті програми, які вже закінчились. І такою принциповою позицією на сьогоднішній день є те, що ми маємо заслухати звіт про попередню програму задля того, щоб прийняти наступну програму, яка взагалі має визначитись, бути, чи потрібно вона, да? Однозначно, її можливо оптимізувати, можливо змінити, визначити, чи вона потрібна на сьогоднішній день, чи вона актуальна, і вже приймати рішення, приймаємо ту програму, чи не приймаємо. От, наприклад, деякі програми, які виходять до нас на комісію, є така пропозиція, щоб однозначно робити аналіз цих програм, незалежний аналіз, аудит, для того, щоб розуміти, що ця програма працює для людей, а не просто програма, яка прописана і переходить там з року в рік. Якщо брати останнє наше засідання комісії, ми роздивилися і прийняли такі надважливі програми, наприклад, як регіональна програма підготовки кваліфікованих працівників на 2021-2027 рік. Саме мета цієї програми – це і забезпечення якості професійної технічної освіти. Однозначно, це і забезпечення якості це і взаємодія, і взаємозв'язок з роботодавцем і з ринком праці. Це ми обговорювали такі важливі питання, як, наприклад, те, що сьогодні, на жаль, коли готують молодих спеціалістів, не роблять аналіз ринку праці і
На сьогоднішній день в нас дуже багато юристів, дуже багато менеджерів, але, на жаль, не вистачає таких важливих і надважливих спеціалістів, як електрозварювальники, як кухарі, як слюсарі. І от якби ми робили і більше соціальної реклами, і більше популяризації таких професій, якби ми правильно давали гарантії отим молодим студентам, що вони будуть забезпечені цією роботою, то, можливо, б ми і змогли таким чином запросити тих студентів отримувати от саме ту освіту, яка потрібна сьогодні на ринку праці. І ця програма, до речі, і стосується саме такого напрямку в тому числі. Я вам скажу, тут є ще один аспект. Даремно не витрачалися б державні гроші. Тому що навчання йдеться державним коштом в професійно-технічне. Погоджусь на 100%. І також є от надважлива програма, над якою ми теж вже прийняли. І я маю надію, що усі ці програми зайдуть в сесійну залу і будуть прийняті і підтримані нашими колегами. Це програма «Студентський гуртожиток» на 2021-2025 роки. Також це і програма, яка стосується обдарованої молоді. Саме в цю програму є пропозиція внести такий надважливий, як на мою думку, конкурс – це «Міс наука» і «Молодий науковець-новатор», який би стимулював молодих людей брати участь в цих конкурсах і таким чином показувати і виявляти свої таланти в цьому напрямку. Однозначно, це є обласна програма розвитку інформаційних та інноваційних технологій в закладах освіти на 2021-2027 роки. Оце саме ті програми, які були прийняті і опрацьовані, підтримані нашою комісією, і на сьогоднішній день вони вже 26 числа мають вийти в сесійну залу абсолютно опрацьованими, з правками, з доповненнями такими, як вони вже мають іти, і працювати саме на людей, а не просто, щоб це рахувалось тією чи іншою програмою. Наскільки я знаю, в вашій комісії працюють фахівці, люди, які безпосередньо мають відношення до освіти. Однозначно, у нас є і голова комісії, яка безпосередньо відношення має до освіти, у нас є фахівці і в галузі спорту, і в галузі освіти, і в галузі культури, і ви знаєте, і пані Тетяна Побережна, яка займається профспілками, да, культурами. Тому наша комісія дуже правильно сформована, і це люди, які дійсно мають відношення до тих напрямків, якими займається саме наша комісія. Тому я думаю, що результат буде однозначно правильний. І знову ж таки, як результат, оті програми, вони вже виходять з сесійну залу абсолютно правильно підготовлені. Тому і ми не маємо тих проблем, які, можливо, були раніше, коли ми мали президію, яка теж впливала на ті чи інші прийняття рішень і іноді затягувала ті чи інші прийняття рішень, а вже оті затягування, вони не давали отих потрібних рішень, які дуже потрібні в ті чи іншій галузі. Наскільки я знаю, в області не затверджено програму розвитку спорту. Що тут потрібно зробити? На сьогоднішній день, як я вже говорила, Основним таким принципом нашим є це звіт за попередню програму. Ми, на жаль, ще поки що не почули звіту про попередню програму. Я думаю, що він вже готовий, він має бути нам представлений на засіданні майбутньої комісії. І вже, я думаю, на наступну сесію ми матимемо готовий звіт і готову програму, мабуть, яку ми опрацюємо і винесемо в сесійну залу вже підготовленою. Ще одне запитання, яке надзвичайно гостро стоїть сьогодні в Україні, це питання вакцинації. Ще, якщо я не помиляюсь, ще 8 лютого на форумі «Україна-30» було заявлено, що вакцинація розпочнеться 15 лютого. Вона не розпочалась, довелось міністру охорони здоров'я летіти в Індію, закупляти вакцину. Ну, я про неї нічого не знаю, але відгуки не дуже. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, не почалась вакцинація, чому цей процес постійно переноситься? На жаль, ми виявилися не готовими абсолютно, і це дійсно правда. Як на мою думку, та вакцина, яка зараз завозиться, ну, особисто у мене немає до неї довіри, я вам скажу чесно, чому? Тому що я взагалі мало довіряю індійським препаратам. Це моє особливе таке особисте переконання. Це перше. Друге, увесь світ говорить про вакцину Pfizer, але чомусь ми сьогодні маємо індійську вакцину. І то не в повному обсязі. Так. І навіть правильно ви говорите, да.
Я дуже схвильована цим питанням, насправді, як мама, як людина, яка щоденно на своєму окрузі спілкується з людьми. Я чую те, що говорять люди, я чую ту реакцію від людей, яка сьогодні є в нашій області. Я розумію, що люди абсолютно втратили довіру і до вакцини, і до тих процесів, які відбуваються, на жаль, у нас сьогодні у зв'язку з пандемією, з коронавірусом. Подивимося, хто буде перший вакцинуватися цією вакциною. Мені теж цікаво. Я хочу подивитися, чи буде Кабмін вакцинуватися цією вакциною, чи будуть представники влади вакцинуватися цією вакциною. Я хочу подивитися, як цей процес буде відбуватися на найвищих рівнях. Насправді логіка підказує, що вакцинація необхідна, що вакцинація має бути, і вакцинація є, ну, певним, вакцинація дуже має потужним бути. Захистом в країнах Європи від вона COVID-а. Вже відбувається. Питання так. Чим? Питання чим? Питання, якою вакциною це має відбуватись? Питання в тому, наскільки люди будуть довіряти цій вакцині і будуть забезпечені безпекою в тому числі. І наскільки ми готові до тих наслідків від неперевіреного вакцинування тієї вакцини, яка ще не має правильних сертифікатів і не перевірена тим часом, який би мав бути перевіреним? Перейдемо до більш приємної теми. Давайте перейдемо, так. Ви є і організатором, і учасницею жіночого руху на Вінниччині, та, мабуть, і в Україні, тому що я бачив, що Конгрес українських жінок часто буває і в Києві. Скажіть, будь ласка, які заходи нас очікують вже найближчим часом? Саме такої спрямованості. Ну, насправді, це, мабуть, головні ті питання, якими завжди опікувались і опікуються жінки. Це найперше, це питання миру, найперше, це питання добробуту, найперше, це питання, які стосуються кожної родини, це і питання інклюзії, це і гендерні питання, це і питання рівності. Це ті питання, над якими я працюю щоденно в своєму окрузі, в тому числі, тому що саме з цими питаннями йдуть до мене на прийоми люди, саме з цими питаннями в будь-якому селі, незалежно від кількості населення, це ті питання, які сьогодні найбільше турбують людей. Питання охорони здоров'я, питання ФАПів, питання освіти в школах, питання тих реорганізацій, які відбуваються сьогодні в ОТГ. І тут є над чим працювати. Звісно, що жінки, вони завжди за мир. Ми завжди за розвиток. Ви бачите, як багато ми об'єднуємося навіть на Вінниччині. До речі, Вінниччина є показовою областю, тому що саме тут жінки вміють об'єднуватися, потужні жінки, самодостатні, ті, які вже самі досягли багато чого. І от коли ми такі жінки об'єднуємося, ми маємо дуже класні результати, ми маємо такі потужні соціальні проекти. І саме з такими соціальними проектами ми поєднуємо і політичну діяльність, і соціально-громадську діяльність. І тоді виходять такі класні результати, які ми вже маємо сьогодні. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, питання, воно пов'язане із жіноцтвом і безпосередньо з вашою роботою в представницькому органі влади. Волонтерські рухи, які ініційовані жінками, наскільки вони сьогодні потужні в Україні і в нашій області, зокрема? Надзвичайно потужні. Ці рухи викликають неймовірну довіру в населення, в громадян країни. Іноді ця довіра набагато більша, ніж до будь-яких представників влади. І ми бачимо, що сьогодні волонтерські рухи набирають обертів. І насправді, якби не ці волонтерські рухи, я взагалі не знаю, в якому б напрямку сьогодні наша країна розвивалася. Чому? Тому що саме волонтери, як на мою думку, і це не дуже добре, іноді виконують функцію держави, на жаль. Це ми бачимо на прикладах армії, на прикладах війни, на прикладах боротьби з тим самим коронавірусом, коли волонтери об'єднуються, коли волонтери закуповують ліки. Раніше, аніж держава це робить. От що важливо, ми вміємо раніше об'єднатися і зробити. Громадянське суспільство завжди більш однозначно, більш активне, більш мобільне, більше довіри один до одного. Менше бюрократії, тому що ми можемо закупити, купити ті костюми. Я ж пам'ятаю, як це було
Ті захисні комбінезони, ми шукаємо, де дешевша ціна, там договорилися, там десь гроші підвезли, там перекинули. Держава іноді не має таких важелів впливу, там потрібні всі ці прозорі моменти. І я розумію, це теж правильно, але якби було більше бажання. Ну, я вам скажу, Вінниччина все ж таки, ми молодці і в плані навіть боротьби з коронавірусом, в тому числі, наша область. Пані Людмило, ви приїхали на ефір якраз після зустрічі з мешканцями свого округу, зі своїми виборцями. З якими проблемами вони до вас звертаються? І які проблеми новоутворених територіальних громад ви бачите? Насправді, я вчора була в місті Бар. Перед цим Станіславчицька ОТГ. Сьогодні це ж Меренка. В Станіславчицькій ОТГ і Барська ОТГ. Я привозила проект, яким займається пані Ірина Саранча з міжнародним фондом. Це люди, які сьогодні навчають, саме через цей проект ми сьогодні навчаємо людей і батьків діток з інвалідністю, навчаємо їх про їх права, навчаємо їх про правильне написання грантових проєктів, яким чином вони можуть залучати кошти в свої громади. На ті громадські організації, які підтримують ті чи інші види і людей з тими чи іншими видами інвалідності. І це сьогодні надважливо, тому що в кожній ОТГ, в кожній місцевості є люди і діти з інвалідністю. І наскільки я сьогодні побачила, якщо у Вінниці, наприклад, там чи в великих містах люди більш-менш знають про свої права і користуються ними, то, на жаль, в сільській місцевості взагалі ні батьки, ні бабусі, дідусі, які іноді виховують тих чи інших онуків з інвалідністю, вони навіть не знають, на які права і на вони можуть претендувати. Сьогодні все простіше, тому що є новостворені ОТГ, є голови ОТГ, які створюють вже спеціальні центри, які будуть надавати такі послуги, і люди вже будуть ближче до самої послуги. Вони не будуть чекати, поки прийде відповідь там з Вінниці чи Жмеренки, чи з будь-якого іншого населеного пункту. Це все буде вирішувати громадою і на місці. Це дає багато можливостей, але це при цьому усьому це дуже велика відповідальність того самого голови ОТГ чи того самого старости з того чи іншого села. Наприклад, сьогодні у Жмеренці ми обговорювали, були зібрані усі голови ОТГ з великого району Жмеренського, це і з Барських, Барське ОТГ, і Шаргородське ОТГ, і Муравське, і Станіславчицьке, Северинівське, Жмеренське ОТГ. Всі голови були зібрані задля того, щоб провести з ними консультації і надати їм правильний алгоритм написання грантових проєктів, які сьогодні вони мають можливість написати, і за рахунок яких вони можуть як мінімум виграти два крутих проєкти через співфінансування. Ви знаєте, що ми в цьому скликанні прийняли рішення збільшити суму на ці грантові проекти. Це 20 мільйонів гривень. Це немаленька сума. І за рахунок цієї суми ці голови ОТГ, які вміють цим користуватися, вже роблять дуже класні і потужні проекти в своїх населених пунктах. Для цього потрібно мати і свій ресурс, наскільки я знаю. Так, тому що це співфінансування. Так, вони сьогодні є хазяєвами на своїх містах. Вони розраховують, вони дивляться свій бюджет, вони знаходять тих людей, які готові співфінансувати. Це і аграрії місцеві, це і люди, які там живуть і хочуть вкладатися в розвиток своєї населеної громади. І сьогодні ми вже зовсім скоро, вже 26 березня, закінчиться прийом цих заявок. І я вас переконана абсолютно і завіряю вас, що це будуть дуже круті, класні проекти, тому що деякі з них я вже бачила. Я бачила сьогодні, які активні деякі голови ОТГ, які серйозні проблеми вони піднімають в цих проєктах. Там і безпечна громада, і комфортна громада, і освітній простір, і дозвілля, і інклюзія обов'язково. До речі, питання інклюзії зараз дуже гостро стоїть в ОТГ, в тому числі, тому що в кожній школі, в кожній опорній школі має бути інклюзивна кімната, їх немає. Це мають бути і правильні консультанти при головах ОТГ, які б консультували тих самих батьків чи людей з інвалідністю, їх теж, на жаль, сьогодні ще немає. Кажуть, мають навіть бути помічник вчителя по роботі так, саме так, з інклюзивними так, так, так. Якщо батьки діток з інвалідністю пишуть звернення на директора школи, на голову ОТГ, обов'язково має бути такий людина, яка супроводжує і допомагає вчителю
Але, на жаль, сьогодні ми маємо з цим серйозну проблему, тому що потрібно навчати людей, кадрів. Тому що нестача кадрів. І така сама проблема в нас і в культурних закладах, тому що наше саме головне завдання в напрямку культури сьогодні в новостворених ОТГ – це зберегти отой культурний потенціал, який є, це зберегти ті культурні заклади. І ми вже сьогодні постійно на зв'язку з цими головами ОТГ і консультуємося разом з профспілками. Чому? Тому що маємо багато проблем, не усі знають, як це робити, але наше найголовніше завдання – це, звісно ж, щоб якість культурної послуги була не нижчою, чим до процесу і моменту об'єднання. А краще вищу, але як мінімум не нижчою. Звісно, що карантин вносить свої корективи, але… Якщо ми вже торкнулися питання культури, то я дуже сумую за тими фестивалями, я дуже сумую за тими культурно-мистецькими заходами, які в нас дійсно на високому рівні завжди в області відбувалися. І я маю величезну надію, що вони і будуть відбуватися, тому що це і розвиток культури, і розвиток туризму в тому числі, і залучення коштів в ту саму ОТГ. Тому я сьогодні в розмовах з головами ОТГ наголошую їм, що знаходьте свою родзинку в розвитку туризму, знаходьте свої фестивалі, там, чи то свято вареників, як там було в Стодульцях. Да? Вони, ну, дійсно, фестиваль вареників вже 10 років поспіль роблять, 40 видів вареників. Я їм розповідаю, що ви можете таку родзинку з цього зробити, чи тим більше зараз, коли ми можемо допомогти вам зробити дороги між тими чи іншими селами. І ми вже над цим працюємо. До речі, в нас теж є дуже класна така новина. Зараз 200 мільйонів ми виділяємо на дороги, які місцевого значення. І за рахунок цього ті голови ОТГ, які знають, що з цим робити, вони вже сьогодні подали свої звернення. Ну і там, наскільки я знаю, невеличкий відсоток співфінансування. 15% здається. Абсолютно. 10-15%. До цього це було 50%. І це було… Складно знайти такі кошти, а от уже 10-15% набагато простіше знайти, тому я думаю, що ми вже буквально за рік-два будемо бачити результати від комфортних громад, від того, що ми змінимо сполучення між селами. А я за останній рік, я дуже багато їжу по селам в деяких районах, і я розумію, що дійсно є такі села, це серйозна проблема, тому що люди не можуть добратися ні до школи, ні до ФАПу, ні до тих послуг, які їм вкрай необхідні. Це серйозна проблема для тих людей, які кожен день там живуть, і кожен день вони розуміють, що до них навіть швидка не доїде, якщо це потрібно буде. І не доїжджає, на жаль, іноді. Ну що ж, я дякую вам за розмову, і висновок такий, агентами змін найкраще можуть стати тільки ми та мешканці громад Вінниччини. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Я нагадую, що сьогодні гостем нашої програми «Політична думка» була Людмила Станіславенко, депутат Вінницької обласної ради від політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». Дякую ще раз, пані Людмило. Дякую вам ще раз. До побачення. Дякую, до побачення. Хай щастить.